Найбільше, за даними управління статистики, на Тернопільщині здорожчали туристичні послуги майже вдвічі. В середньому на 21% зросли ціни на продукти харчування і безалкогольні напої. Найбільш суттєво, майже на 41%, зросли ціни на фрукти. На 33% подорожчали продукти переробки зернових, у тому в числі гречка подорожчала майже на 38%. Борошно пшеничне – на 32%. М'ясо та м'ясопродукти стали дорожчими майже на 30%. На 25% впродовж року подорожчав хліб і хлібопродукти. Рис тепер коштує наполовину більше, аніж в грудні минулого року. На 11% зросли ціни на молочні продукти, на 20% – яйця. Уже відчули на собі мешканці області і здорожчання комунальних послуг. Зростання цін на житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива у листопаді 2014 року по відношенню до грудня 2013 року зросли на 31%. Ріст відбувся по таких категоріях. По природньому газу зросли ціни на 63%, гарячу воду – на 34%, опалення з початку опалювального сезону – на 28%, водопостачання та каналізація – на 21,33% відповідно. Подорожчала також і плата за проїзд. На 21%, за даними управління статистики, подорожчав залізничний транспорт і на 13% автобуси.